Там голова дуже сильно була побита, там ударів 10, це точно в голову було, там просто череп був пробитий. І вони його хотіли пилкою цією, що дрова різати надвоє, перерізати просто по половині. Назар – один із тих, хто бачив, як правоохоронці діставали понівечене тіло батька свого друга із ями для септика на території домоволодіння мешканця села Заріцьк. Хлопець розповідає, першим на сполох почав бити син чоловіка. Він навідався до товариша свого батька, в якого той був востаннє. В будинку 41-річного чоловіка хлопець побачив закривавлені стіни і молоток. Зрозумівши, що могло трапитись, одразу побіг до своїх друзів. Старший син цього Васі, ну Вася пішов з дому, його не було вдома вже майже двоє суток, приходить додому до цього Віті, бачить на підлозі молоток в крові. Він знімає це на камеру, на телефон фотографує, виходить до нас в село, розказує, що таке. Ми поняли, що може бути таке. Приходимо сюди до Віті, дивимося вже молоток цей чистий, підлога помита. Ми до нього, що де Вася, він до нас щось почав возмущатися, що ми до нього так зайшли. Та ми поняли, що тут щось не те, да й вже визвали поліцію. Під час ретельного огляду слідчо-оперативна група на території біля будинку 41-річного місцевого жителя виявила розрихлений ґрунт, а під ним у ямі під шаром землі та бадилля тіло 46-річного чоловіка із ушкодженнями голови. Будинок, в якому трапилось вбивство, знаходиться на окраїні села. Чоловік виніс понівечене тіло свого друга, виніс із оселі та заховав його за кілька метрів від будинку. Ось у цю яму. Відомо, що викопана вона була як септик. Якщо підійти трішки ближче, можна помітити закривавлену ковдру. А поряд ями стоїть знаряддя, яким, ймовірно, і закопували тіло чоловіка. Відомо, що із вбивцею потерпілий товаришував не один рік. Чоловіки часто випивали разом. Іноді їх застілля закінчувалось бійками. Він трошки був буйний, як сказати. Отак, він до нього ходив. Часто драки були, що він приходить в хату до нього. І йому таке робив, що меблі розбивав все. Там все ущелки йшло. У селі про підозрюваного відгукується негативно. Розповідають, чоловік зловживав алкоголем. Був агресивним, за що неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Декілька років тому за загадкових обставин у нього загинула дружина. Було, що він так якби вбив, але його якось до вечора випустили назад. Там сказали, що вона впала з горища і побилась. То там неізвісно, як то воно було, неадекват. Він неадекват, точно. Не об'яснімо. Тут нема слов, пояснень. Це звір якийсь, який в клітці має сидіти. Зі слів правоохоронців, пояснювати свій вчинок 41-річний житель села Заріцьк відмовився. Однак попри це, за результатами огляду території його домоволодіння та зібраної інформації, слідчі зібрали достатньо доказів для повідомлення йому про підозру. За результатами проведених заходів працівниками поліції встановлено, що безвісти зниклий 46-річний мешканець 2 березня пішов у гості до місцевого мешканця цього ж населеного пункту, 40-річного жителя, де вони вживали алкоголі на полі, і після чого він зник. Коли почали відпрацьовувати саме село і безпосередньо вже проводили бесіду із місцевим мешканцем, у якого крайній раз бачили нашого безвісти зниклого, було встановлено, що так дійсно, був за місцем проживання, вживали. Він не міг нічого конкретно відповісти працівникам поліції, а в подальшому взагалі почав посилатися на статтю 63 Конституції України, тобто не дає показання. 6 березня суд задовольнив клопотання слідчого та обрав запобіжний захід 41-річному зловмиснику – тримання під вартою строком на 60 діб. Тепер чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 10 до 15 років. Відомо, що у вбитого лишилось 3 дітей – дружина та хвора матір. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.